на канал. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Я канал ще поки що продовжую і буду вести, а далі побачимо. Побачимо все від того, як працює YouTube. Тому, знаєте, хто зі мною про останні події, тому дуже багато різних думок, вчинків. Не знаю, друзі. Сьогодні про хороше, про мою ділянку. Ми пройдемося сьогодні по ділянці. Я вам покажу, яка краса за ці 2 тижні, що я випала із життя, у нас вирує на ділянці. Сьогодні у нас, друзі, 3 червня. У мене помічники, як завжди, є зі мною. Прибігла Дашка. І є ось вони. І наша бабуся пішла. Прибігла Дашка і Кутусь. Кутуська, йди до нас. Дашка, іди носа свого покажи. От, ти молодчинка. Ми з тобою погуляли, ми вже з нею погуляли, тому вона молодець. Така цікава, я як приїхала, а її ж мама виховувала. А мама у нас строга бабуся і сувора прабабуся, і вона їх не пускає в хату. А коли я приїхала, вона заскочила, зараз же тепло, і вже ми натягнули сітку і відчиняємо двері в кухню. Вона зайшла, на неї наша бабуся кричить, а вона вляглася, дивиться на мене і ні в яку не йде. Ну, я їх балую трішки. Бачите, сидить і наша Кутуся. Друзі, світло в нас зараз вимкнули. Вчора ввечері теж 8 вечора, потім ми не знаємо, скільки вони включили його. Сьогодні знову 8 ранку вимкнули. Хотіла попрацювати, але, звичайно, якщо світло вимикають, то і роботи не буде. Тому і вирішила з вами поговорити. І поговорити про хороше, тобто про природу, про погоду, про діляночку, про наших котиків і про наших собачок. Долучайтеся, чат працює. І зразу я вам показую ось мою троянду, яку я пересадила. Я так і написала, що троянди. Тому ми розпочнемо з троянд. Зараз вони квітують. І наша штамбова троянда вже заквітла. Деякі вже повідквітали. Це такі, як глорія. От. А це саме червона. Давайте зразу розпочну. Так, зразу такий вирій думок. Вчора я говорила з вами, не знаю, хтось заходив чи ні. Треба буде потім мені трішечки виправити назву. Там вчора я показувала, друзі, прямі трансляції саме Дніпро. І ми вчора покупалися. Якщо ми завжди купаємося 1 травня розпочинаємо, то тут ми вчора, 2 червня. Показую вам червону троянду. Червона троянда, вона самостійка. Самостійка до хвороб. Самостійка до життя, скажімо так. Вона дуже легко укорінюється, дуже гарно приймається і...